Психологічна підтримка всіх учасників освітнього процесу. Кому вона потрібна, як її надавати та як правильно сприймати. Про це говорили на заході, який організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників за сприяння Коломийської міської ради. Запросили психологів та соціальних педагогів нашого міста. Зустріч відбулася у ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка. Її провели доволі креативно і цікаво. Оксана Якубовська, директорка 5-го ліцею, на одній із локацій, де відбулася зустріч психологів та педагогів. Це така особлива кімната для жінок. На столах пелюстки троян та невеликі картинки, з яких можна обрати одну до душі. Сяйво в тобі. Мабуть, як і ця жінка, хочу бути в сяйві сонця, з чашечкою кави і щасливою. Ця кімната – одна із 13 локацій, де спілкувалися, радилися та вирішували певні проблеми учасники зустрічі. Усе для того, щоб налагодити зв'язок психологів, соціальних педагогів, батьків, учнів, щоб навчитися підтримувати один одного і надавати психологічну підтримку. Такі заходи потрібно проводити не тільки в період війни, а й загалом для всіх і завжди. Тому що психічне здоров'я, воно як ніколи актуальне. В часи війни, зокрема. І, власне, я думаю, що в сьогоднішній день кожен для себе почерпне те, чого він очікує отримати від сьогоднішнього заходу. Зустріч організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників за сприяння Коломийської міської ради. Для того, щоб підтримати усіх учасників освітнього процесу. Адже їм, як і зрештою кожному з нас у ці тяжкі часи, потрібна психологічна підтримка і допомога, каже керівниця центру Ірина Грицюк. Центр професійного розвитку педагогічних працівників за підтримки міської ради об'єднав усіх психологів міста та соціальних педагогів для того, щоб сьогодні обговорити усі найважливіші запитання, а саме ресурсна підтримка та емоційна настійкість усіх учасників процесу. На цей захід запрошені батьки, вчителі та відомі психологи міста Коломия. Ми зробили акцент на батьківство, на ВПО, на інклюзивну освіту. Також у програмі є арт-терапії, майстерки, воркшопи. 4 майстер-класи буде по відновленню енергії. Буде 13 локацій, на яких учасники зможуть активно підвищувати свою психологічну стійкість і знайомитися з інструментами емоційної підтримки. Учасники зустрічі працювали, спілкувалися, обмінювалися досвідом протягом дня. Вирішили надалі у будь-які моменти підтримувати один одного і допомагати у складних обставинах морально і психологічно.